В Закарпатській ОДА привітали переможців щорічного конкурсу «Вчитель року». Він проводиться з метою стимулювання активної участі вчителів у становленні і розвитку національної системи освіти, популяризації кращих педагогічних здобутків і професійної майстерності. Постійна задача і забота президента, щоб в межах тих можливостей, які на сьогоднішній день в нашій країні, піднімати зарплати освітянам. Так, можливо, це не з такою швидкістю, як нам би хотілося, і в тих розмірах, але це відбувається, і це дуже важливо. Присутнім вчителям подякували за їх високий професіоналізм та старання. Я хочу привітати всіх учасників конкурсу, сміливих, креативних, творчих людей, які прийняли рішення, які поборолись, позмагались. І далі, як голова адміністрації каже, готові і на більш високий рівень вийти. Переможцям всеукраїнських конкурсів «Учитель року» присвоюється почесне звання «Заслужений вчитель України». Закарпаття має таких 7 переможців. Цей професійний конкурс, який проводиться щороку, за результатами його переможець всеукраїнського етапу отримує найвище педагогічне звання «Заслужений учитель України». Починаючи з 95-го року, Закарпатська область має 7 таких переможців. Ці переможці отримають серйозну премію як переможці. Зокрема, за перше місце це 5 мінімальних зарплат, за друге – 4 і за третє місце – 3 мінімальні зарплати. Переможці визначаються у кількох номінаціях – українська мова та література, математика, трудове навчання, керівник закладу освіти. Сьогодні здобув перемогу, трохи здивований, не очікував, важко себе з боку оцінити, тому що всі гідні бути переможцями, дійшли до фінального етапу, саме в межах області, тому десь ще такі змішані відчуття, усвідомлення тільки-тільки приходить. Переможець у номінації «Керівник навчального закладу», звичайно ж, було надзвичайно важко, і мені дуже приємно отримати цю нагороду. Неочікувано, але дуже приємно. Ну, звичайно, це дуже відповідально, адже потрібно представляти себе, представляти область у всеукраїнському конкурсі. Надзвичайно відповідально. Учитель року – конкурс, якому беруть участь активні, творчі та сміливі педагоги, які є рушійною силою реформи в галузі освіти.